Дошкільний навчальний заклад побудований за типовим проєктом, розрахований на 4 групи, тобто на 90 місць. На даний час у нас виховується 117 дітей. Як зазначає завідувач, кожного року проводять поточні ремонти і намагаються підтримувати заклад у належному стані. Цього року будуть проводити капітальний ремонт фасаду закладу. Сільський голова каже, до капремонту вже все готово. За кілька тижнів мають приступити до робіт. Підрядчик у нас вже є, виділили нам 265 тисяч. Думаю, що через тижню-два почнеться робота, до 1 вересня все буде зроблено. Гроші будуть освоєні. Ні для кого не секрет, що у сільрадах зазвичай не вистачає власних коштів для проведення капітальних ремонтів навчальних закладів, місцевих доріг, зазначає депутат Рахівської районної ради. Кабінет міністрів України затвердив розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим скарбничкам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в сумі 1,48 мільйона гривень. З них Рахівський район отримав майже 3 мільйони. Для реалізації 4 проєктів. Один з проєктів буде реалізовуватися у селі Біла Церква, другий – в Ясеня, у Діловому і у Квасах. Зараз проводять роботу з депутатським корпусом, адже є ще ряд проєктів, що потрібно втілити в життя, зазначає Михайло Фірка. Станом на сьогодні є 12 підготовлених проєктів із Верхнього Водяного, Водиці та Лазищини. І буквально за тиждень матеріали будуть передані до Кабінету міністрів.